5 років тому війною з російським агресором почалася наша новітня боротьба за незалежність. І вже тоді ми точно знали, що це боротьба не лише за Україну, за життя, свободу і гідність українців. Ми знали, це війна за весь вільний світ. Будемо відвертими. В ті тижні цивілізовані демократії Заходу заціпеніли, не знаючи, як реагувати на агресію Росії в Україні, як відповідати на брутальне нехтування Путіним міжнародних правових норм та підписаними угодами. Хоча насправді сталося те, про що ми попереджали ще у 2008 році, коли російські танки вторглися на територію суверенної Грузії. В ті серпневі дні я був в Грузії, в горі, і на власні очі бачив наслідки звірств російських військ. Я можу переконливо сказати, немає жодного сумніву, якби тоді світ дав адекватну відповідь на дії Росії, Путін не посмів би зробити наступний крок. Той 2008 рік привів російських окупантів в Україну 2014 року. Його метою було не тільки захоплення Криму, а всієї України. Ключовий елемент для відновлення імперії. Ключовий, але далеко не останній. І тому наші хлопці і дівчата на фронті добре знають, що вони захищають не лише свої сім'ї, свої міста і села, свою країну. Вони добре знають, що вони захищають увесь цивілізований світ. Шановні наші європейські друзі, вони захищають безпеку і ваших країн, і ваших громадян –